Фармадол – таблетки від головного болю. Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, буду хотіти і бачити знову, знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні. А знаєш, буває, коли я не можу піднятися далі полоні око, але відчуваю невидима сила. Важливий тільки голос. Сильний, проникливий, вражаючий. Дивись ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно щонеділі о 21:00 в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.